хвилин триває засідання Кабінету міністрів. Однією з ключових тем є забезпечення України газом. На засіданні уряду працює наш кореспондент Віталій Захаров. Він на прямому зв'язку зі студією. Віталію, доброго дня. Отже, розкажіть детальніше, про що йшлося. Доброго дня, Анастасія. На порядку денному у нас засіданні Кабінету міністрів кілька запитань. Одне з найтаких найбільш актуальних наболілих для України – це забезпечення газом. Прем'єр Арсеній Яценюк підтвердив інформацію, що Україна повністю припиняє поставки блакитного палива з Росії. Мовляв, це не Росія перестає нам продавати, це Україна перестає купувати. Зі слів прем'єра, в Україні є ринки закупівлі газу за дешевшими цінами, аніж ті, які пропонує північний сусід. Водночас Яценюк наголосив, що споживання газу зменшилося на 20% в Україні, що є позитивною тенденцією. Також в Кабміні розповіли, що Україна забороняє транзитні перельоти усіх російських перевізників. Йдеться про цивільну авіацію. Це, на думку посадовців, повинно убезпечити, гарантувати в Україні спокій, убезпечити від можливих провокацій з боку росіян. Також окрема тема на обговоренні, яка обговорили на засіданні Кабміну, це зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Відкриття цієї зони з нового року допоможе зменшити втрати українських виробників, які несе ембарго з боку Росії на Україні. Товари. А для того, щоб промувати, поширювати інформацію про українських виробників і запевнити в тому, що вони здатні конкурувати із зарубіжними, Україна відкриє торгові представництва в різних куточках світу. Я переконаний, що президент України підтримає ініціативу уряду щодо створення 8 торгівельних представництв. В Брюсселі, Європейський Союз, в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні. Також буде в Китаї, Єгипті, Німеччині, Польщі, в Швейцарії і в Женеві торгівельне представництво в тому числі буде працювати з усіма міжнародними організаціями і в Туреччині. Також на засіданні уряду обговорили таку важливу проблему, як інформаційна політика. І, зокрема, міністр інформаційної політики Стець розповів, як можна відновити мовлення українських телеканалів на сході України, аби боротися з російською пропагандою. Обговорювали питання приватизації і детальніше про все, що обговорювалося на засіданні, ми розповімо в наступних випусках. Анастасія? Я вам дякую. Це був Віталій Захаров, оперативно із засідання Кабінету міністрів України.